Олександр Тюменцев керував комунальним підприємством «Ритуальна служба» понад 3 роки. Ані нарікань, ані доган з боку профільного департаменту міської ради не було. Роботу оптимізували, скарги від населення зменшилися. З листопада чоловік у відпустці за розпорядженням мера. І ось раптом звільнення те ще й начебто за власною заявою. Ніякого заявлення я не писав. И по трудовому законодательству не имеет права мэр меня уволить без резолюции профильного директора департамента. Резолюцию профильный директор департамента никакую не накладывал. То бишь, моє увольнення незаконно. Новим директором КП «Ритуальна служба» стала Ванда Сіровська. Вона вже очолювала це підприємство за часів президента Віктора Януковича. 5 років тому її звільнили після ревізії. Надалі вона фігурувала у кримінальній справі за звинуваченням у зловживанні службовим становищем. Коли працювала у нас руководителем Ванда Сіровська, були незаконні увольнення працівників, заведуючих, ставили свої люди. Все люди с уголовным прошлым. Мы как боевые товарищи проработали уже почти 25 лет в ритуальной службе. Мы решили свои права отстаивать в суде. На протяжении 2013 и 2014 года у нас были судебные тяжбы. В Кировском суде мы выиграли суд. И они подали на апелляцию, мы выиграли апелляцию. Меня по суду восстановили опять должности. Так как она поступила со всем коллективом. Она всех нас уволила, как под забор. Начинала с рабочих, а потом брала за заведующих. Днями офіс КП «Ритуальна служба» штурмували співробітники муніципальної гвардії, юристи та кадровики міської ради разом із новопризначеним директором. Виламували двері та намагалися замінити замки. Профільна комісія описувала майно підприємства. Так Ванда Сіровська займала своє робоче місце. Прийшла жінка, Ванда Ніколаївна Сіровська, яка тільки що пройшла, яка сказала, що тепер вона руководитель цього підприємства і потребувала передати їй матеріальні цінності. Печаті, ключі. Новопризначений директор, побачивши журналістів, втекла. Коментарів не дочекалися й від юристів міської ради. Без коментарів. Давайте. Ну, ми не вважаємо так. Намагалися двері за допомогою спецзасобів. Ну, ми попрохали без коментарів. Знімальна група 9 каналу намагалася потрапити до КП «Ритуальна служба» вже увечері наступного дня та все ж таки отримати пояснення від Ванди Сіровської. Але двері нам не відчинили. Это отдел кадров, открыто окно. Следующий кабинет – это бухгалтерия. То бишь, із всього увіденого ясно, на підприємстві хтось є. Наразі на балансі комунального підприємства «Ритуальна служба» 42 кладовища міста та майже 180 співробітників. Всі вони обіцяють звільнитися, якщо Ванда Сіровська залишиться в кріслі керівника. Анна Вернігорова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.